У минулом епізоді. Фигли, пигли, мигли, жигли, жопсики, алигли, мигли. Ната, ты где? Ну я і кажу, Жуфік, що їх треба депортувати після того, що вони наробили. Ти мене не розумієш, що ли? А так, да, Жуфік, насамрэч, я об гэтым не подумав, ну да. Боже, куди уже жопсик запропастився? Ну ось заўсёды ён спазняецца. Не, Жуфік, так грубовато. Ну что, Жуфик и Бингли, пойдем, я вам нечто покажу цікаве. Жопсик, ти нават собі не уявляєш, як твоє ім'я все за тебе каже. Ну ти такий жопсик. Просто капець. Дякую, ну что, пошли? Ну показывай.